Сьогодні у Смілянській дитячій книгозбірні відбулась зустріч з актрисою Черкаського обласного музично-драматичного театру імені Тараса Шевченка, письменницею Анною Куриленко. Запросили також найактивніших відвідувачів дитячої центральної бібліотеки, учнів 2-го А-класу гімназії імені Василя Трохимовича Сенатора. Школярам гостя з Черкас презентувала свою казкову історію про диво ліс. Книжечку свою, бачите, така зеленава. А ще вона є англійською мовою? Хто знає англійською мовою? Її навіть читали американці, уявляєте? Сказали, о, яка цікава історія, це з вами таке відбувається зараз. А це я почитаю українською. Чи ви не розумієте українську? Пані Анна поділилася з дітьми секретами акторської майстерності та зачарувала всіх присутніх майстерним виконанням в ролях авторського твору «Диволіс». Творчі та енергійні мурахи цього разу майструють лавку, щоб оздобити галявину. Бачите, які? Розмальовка, це книжка така. І знаєте, як співають мурахи? Хочете послухати? Так. Да. Раненько до роботи взялися ми гуртом. Не знаємо турботи, співаємо разом. Як сонечко всміхнулось. Пам'ятаєте про сонечко? Так. Да. Прокинувся наш ліс. Берімося за справи, що новий день приніс. Мушок, бабок, метеликів, мурах, термітів, яких тільки комах не зустріли діти в казковому диволісі. Та найголовніша історія виявилася не лише цікавою, але й повчальною. Звісно, є натяк на сучасні події, але є й заклик до мирного сусідства. Слава, слава, слава! Молодці! Ну така історія коротенька, я вам трошки переказала, насправді там є що почитати, є що розмалювати. Бачите, це такі різні малюнки. Лідія Солода. Ось, і вона вирішила в такий спосіб оформити цю книжку. Тому діти, коли її читають, обов'язково ще розмальовують. Після спілкування з поетесою діти продемонстрували і свої таланти, декламували вірші і співали. Ось і вензлика взяла, малювати почала. Білокорої берізки золотила до вікіски. Став баграним колір чуба мудрого. Дідуся дуба, дві сестрички, дві осички стали жовті, мов лисички. А завтра нас усіх чекає осінь. Красива, фантастична, золота. І вересневі ранки, теплі, босі, і вечорі холодна ніч густа. І кава ароматна на світанні, і небо ясно-синє далечіння. Нехай ця осінь втілює бажання, тож відпускайте мрії вдалечіння. Захід пройшов у дружній, веселій і творчій атмосфері. На згадку про нього юним гімназистам нагадуватимуть новенькі книги з автографом, спільні фото та чергова порція позитивних емоцій.